ціна на газ на світовому ринку падає. І тому та ціна, яка мала би бути, якщо б уряд не прийняв жодного рішення, починаючи з 1 травня, вона становила би 7188 гривень. Але ми бачимо, що сьогодні європейські ринки газу показують зниження ціни. І відповідно, якщо б уряд не прийняв це рішення, фактично весь міжопалювальний період наші споживачі платили би більше, ніж ця ринкова ціна. Друге, що стосується, чому це рішення потрібно було приймати. Давайте просто порівняємо дві прості цифри. Якщо ми візьмемо 2014 рік, у нас були набагато нижчі ціни на газ. Але фактично з бюджету ми дотували НАК «Нафтогаз» на 100 мільярдів гривень. А тепер беремо 2016 рік, коли ми вирівнюємо ціни до так званого імпортного паритету і отримуємо прозору ціну. І ми отримуємо обсяг, який держава з бюджету направить на пільги і субсидії, тобто адресну допомогу тим, хто фактично їх потребує. Це порядка 40 мільярдів гривень. Так от, насправді 60 мільярдів гривень – це та економія, це ті можливості нам з бюджету профінансувати додатково витрати на оборону, підняти які те рішення, яке уряд прийняв, додатково підняти соціальні стандарти, профінансувати будівництво доріг. Фактично, якщо ми порівняємо ці дві цифри, то ми розуміємо, що ми на 60 мільярдів гривень додатково дотували тих, кому ці дотації не потрібні були, хто споживав багато газу, хто мав високі доходи і не потребував субсидій. Чому такі люди повинні були отримувати дешеву ціну на газ? І третє, не менш важливе, власне, чому це рішення треба приймати сьогодні? Якщо ми подивимося на дуже просту статистику, ми говоримо довго про нашу енергетичну незалежність. Але якщо ми подивимося, скільки Україна добувала газу, наприклад, в 75-му році, це було 68 мільярдів гривень, мільярдів кубометрів газу. Сьогодні це майже 34, майже 20 мільярдів газу. Якщо ми і далі не будемо інвестувати власний видобуток, ми, знову ж таки, тим більше ми будемо імпортозалежні, тим більше ми будемо залежні від імпорту газу чи від Росії, чи від Європи. І якщо ми справді хочемо стати енергетично незалежною країною, то нам треба ринкові ціни на газ, і нам треба масштабні інвестиції в розвиток видобування в Україні. Скажите откровенно, решение о повышении тарифов, оно было в первую очередь продиктовано тем, что вы говорите, желанием развить отрасль, пустить деньги на оборону дополнительные и так далее, благих целей вы можете назвать очень много, или все-таки это было жесткое последнее требование МВФ, которое вы не могли не выполнить? Напевно, багато хто з вас знайомий з меморандумом МВФ, який опублікований на сайті Міністерства фінансів. І насправді те рішення, яке прийняв уряд, воно амбітніше, ніж вимоги програми МВФ. І, власне, ми прийняли це рішення не тому, що це вимога МВФ, а тому, що це потрібно саме зараз для країни. І це є, насправді, останній етап підвищення тарифів і доведення їх до прозорої ціни. І, власне, не тому, що це вимога, а тому що, от, власне, зараз це є дуже слушний час, як з точки зору динаміки ринку на енергоносії, а світові ціни на енергоносії падають, так і з точки зору того, що ми чітко розуміємо, що нам треба розвивати власний видобуток газу.